Російської Федерації перекрито близько 70% акваторії Азовського моря для судноплавства. Причина – планують провести артилерійські навчання в районі міст Маріуполь, Бердянськ та Генічинськ. Зазначається, що Росія розмістила навігаційні попередження про обмеження судноплавства в певних районах. Посольство США в Україні прокоментувало звинувачення Росії щодо корабля військово-морських сил України «Донбас», заявивши, що він має повне право плавати в українських водах. Нові незаконні обмеження в Керченській протоці та Азовському морі – це черговий акт агресії проти України. У військово-морських силах України підкреслили, що російська сторона періодично перекриває судноплавство в Азовському морі під виглядом навчань. Міністр оборони Олексій Резніков прокоментував звинувачення ФСБ щодо українського корабля «Донбас» та назвав це черговим інформаційним викидом з боку Росії. Він сказав, дуже дивно, що російські спецслужби побачили загрозу з боку пошуково-рятувального судна без зброї. В той час, коли кораблі ФСБ постійно знаходяться на відстані 2 кілометрів від Маріуполя та Бердянська. Ангеліна Маліновська, інформаційна агенція «Погляд».